Керівник скаутського об'єднання «Скаути Дніпра» Надія Мельничук. Пані Надія, радий вас бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Скажіть, будь ласка, скаутське об'єднання, ну це ж про молодих людей йдеться мова, да? Я так розумію. Від 6 років до 18 це глобально є члени нашої організації і старші волонтери, хто очолює, да, роботу з молодими людьми. Зараз у нас військовий стан, ну до того ще й комендантська година. Ви якось підтримуєте діалог і комунікацію із своїми скаутами? Так, звісно, ми маємо декілька звернень, да, і маємо також різні напрямки підтримки роботи, особливо зараз, знаєте, коли дорослі дуже схвильовані, дуже різний, да, і потік інформації, і ситуація, і все ми це розуміємо. Малеча зараз, вона все відчуває, можливо, не завжди має розуміння відповідне, тому зараз запропоновано, да, ряд таких і онлайн занять, майстер-класів, коли старші скаути, да, роблять це для молодших, скаут-лідери, да, це і наші лідери-волонтери, які з психологічної підтримки, да, готові зараз проводити, наразі щойно мали зустріч, да, з активом лідерів нашого скаутського об'єднання. Вчора мали, да, дві зустрічі на національному рівні. Також хочеться сказати, що вся міжнародна спільнота скаутського руху постійно отримуємо листи підтримки, пропозиції. Вони готові приймати наші сім'ї, наших дітей, готові надавати допомогу. Ми отримали і від скаутів Чехії, і від скаутів Польщі, Німеччини, Португалії, з різних кінців. Також сьогодні рано на міжнародній платформі скаутського руху була відкрита платформа Donate, на якій національна організація виступає як провайдер допомоги, як сім'ям наших членів, постраждалим уже, да, на сьогодні, або які можуть постраждати від ситуації, так і взагалі людям в Україні, які будуть вимагати допомоги, можливо, Червоному Хресту, які є, да, на світовому рівні партнерами, да, скаутського руху, організації госпітальєрів і тому подібне. І за буквально декілька годин було зібрано понад вже близько 20 тисяч доларів на таку допомогу. І скаутський рух по всьому світу чує, підтримують і також готові проводити різні, да, такі активності. Але все так швидко, що зараз також намагаємося оперативно реагувати на ситуацію і підтримувати своїх членів. І не тільки. А ви знаєте, мене зацікавила, пані Надія, одна штука. От я коли слухав, я подумав, а в Росії є скаути, чи вони там називаються піонерами? В Росії дуже довгі роки, так, досить складна ситуація зі скаутським рухом. На сьогодні єдиної національної організації, яка би, да, була членом і представляла Росію у Всесвітньому Русі, немає офіційно. Але скаути там є, групи скаутів, як невеликі такі об'єднання є, тому що постійно, да, ми, була підтримка, власне, з боку бюро, да, Всесвітнього скаутського руху, цих груп, для того, щоб там з'явилася така потужна скаутська організація на засадах, да, демократичних, на повазі, да, прав людей і всіх тих цінностей, да, які несуть скаути по всьому світу. Але офіційно, на жаль, так, на зараз немає організації такої. Ну, нічого дивного в цьому я не вбачаю. Отже, я розумію, що зараз ваша головна задача скаутів – це є надання всієї доступної їм допомоги нашим Збройним силам і у разі необхідності цивільним. Або там. Так, звісно, у нас є і
Хто дорослі, да, тут є і добровольці, є і ті, хто в волонтерських групах, і звісно, що як і всі громадяни України, ми будемо захищати так нашу країну і допомагати всім, хто постраждають, тому що наскільки ми вміємо це робити, а скаути, да, приділяють цьому певну, да, увагу, і ми готові це робити. А ви знаєте, я хотів вас запитати ще про одну річ, про виховання. От я вихований в системі ще там піонерських лагерів і вихований в тому ж там оце все «Ми один народ», «Великий русский язик», «Великий русский брат» і тому подібне. І лише згодом, уже в дорослому віці, коли з'явилось критичне мислення, я почав відходити від цих стереотипів, нав'язаних мені в дитинстві. От я висловлю думку, а чи погодитись ви з нею, чи ні. От у мене складається враження, що саме сьогоднішнє покоління, ну, умовно, ваших саме сьогоднішніх скаутів, навіть не тих, хто був таким там на початку 2000-х років, а от саме сьогоднішніх, для них цього питання, через яке свого часу довелось переходити мені, і заново себе усвідомлювати, от для них такого вже не буде. Оце будуть громадяни України нової формації, скажімо так, сучасної формації. Так, я сама прийшла в скаутський рух, да, мені ще було, щойно виповнилося 17 років, коли ми почали відтворювати, да, тут скаутську організацію, першу скаутську групу, це в 92-му році, фактично ми на рік молодші від незалежності, так, нашої країни, і ми розуміли, що для нової держави в рамках незалежності молодь потребує тих цінностей, які є в скаутському світі, тих принципів, да, загальнолюдських. І я дуже рада, що я потрапила, власне, тоді до скаутського руху, тому що так, насправді, було можливо розгубитися і потім у дорослому житті, да, шукати шляхи. Але так сталося, що на моєму життєвому шляху, да, були ті дорослі, хто розпочав цю роботу, і на сьогодні цього року ми могли би святкувати 30-річчя скаутингу у Дніпрі. На жаль, воно буде таким траурним, да, в зв'язку з подіями, які відбулися. Але випробування роблять людей сильнішими, і я думаю, що ваші підопічні гідно себе проявляють і вже проявляють. Пані Надія, щиро вдячний. І, знаєте, я спостерігав за деякими скаутськими рухами, в тому числі, очевидно, що і за вашим, хоча ми, певно, що з вами не знайомі. Але мені цей рух дуже подобається. Ви класні, ви суперові, успіхів вам усяких. І я певен, навіть в ці скрутні часи все одно все буде добре. Дякую вам. Дякую, тримаємося. Перемога буде з нами Бог, з нами Україна. Безумовно, пані Надія, слава Україні. Так.